Вже майже місяць з дорогами Слов'янська курсують нові тролейбуси. І вже відчутні зміни не лише у розкладі руху, а й у кількості пасажирів, які обрали для себе міський електротранспорт. Нові тролейбуси відпрацювали місяць вже практично і без єдиного простою. Тобто нормально вийшли. Наш город і нормально працює. Зміни торкнулися й колективу Слов'янського тролейбусного управління, адже нова техніка вимагає відповідного обслуговування та експлуатації. По доходній часті, звісно, у нас прийшло увеличення. Но вместе с тем и расходная часть увеличилась. Если на первое число у нас было 104 человека штатно, то в настоящее время 124. Мы приняли компьютерщика, который будет проводить, купили мы оборудование, проводить тестирование этих новых троллейбусов. Ну, естественно, дополнительно слесарей приняли, ну, плюс подготовка к зиме, контактников приняли. То есть... Звісно, що зі збільшенням кількості тролейбусів збільшилися і заробітки тролейбусного управління. Та все ж 10-13 машин для Слов'янська малувати. Адже на міський електротранспорт очікують і мешканці віддалених мікрорайонів міста.